«Прощавай, літо», сказали в Ужгороді та закидали один одного яскравими фарбами холлі. Як у місті проводжали літо, дивіться далі. Кольорове прощання з літом. Справжні бої фарбами влаштували в Ужгороді. Центральна площа засяяла всіма кольорами веселки. Дуже так веселяє. Прощаюся з літом весело, а не як завжди. Традицію обсипати одне одного кольоровим порошком фарбою привезли студенти-медики з Індії. Фестиваль «Бар» в холі там символізує перемогу добра над злом. Звичай прижився в Ужгороді, святкують вже третій рік поспіль. Містяни певні, відпускати літо треба з легкою душею. Індійська культура, вона так тісно пов'язана з фарбами. Це не все особливий якийсь ритуал. Ну, а для України, так як це не наша культура, то це просто розвага, таке свято. Пограти з фарбами прийшло більше сотні людей. Це дуже круто, це класна бомба. Весело, по крайній мірі, я давно такого не бачила, що діти і взрослі радуються, бомба вообще. Дехто не стримує емоцій і змивати фарбу лізе у фонтан. Мені це дуже нравиться, це дуже класно. Жителі Ужгорода сподіваються, осінь буде ще яскравішою. Літо було хороше, сподіваюся, що і осінь буде хороше. Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов, новини телеканал «Інтер», Закарпатська область.